6 років продавала фіктивні квартири. Жінка розвела на 15 мільйонів гривень десятки пайовиків. За даними поліції, шахрайка продавала житло з котловану за фейковою адресою на Карла Ліпкнехта. Щоб замилити прискіпливим покупцям очі, вона навіть створила на території Таїровської селищної ради видимість будівельних робіт. Слідчі зазначають, що жінка знала, що дозвільні документи на будівництво відсутні, проте продовжувала збирати гроші в касу кооперативу та на банківський рахунок. Не дочекавшись ключів від новеньких квартир, вкладники звернулися до поліції. Ми всі вносили гроші, думає, що ми купуємо свої квартири, таунхауси. Но по істеченню 6 років стройка була встановлена через 2 роки. І всі ці 6 років ми чекаємо, коли закончится наше строительство. Этих денег не вложено. Есть экспертиза, которая подтверждает это, что те деньги, которые собрали мы все, приносили за свои квадратные метры, это была оплата 100% у большинства. Її слідчі кваліфікували за частинами 2, 3, 4 та 5 статті 191. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України.